В селі Дрімайлівка Кулаківського району працівники поліції затримали розповсюджувачів чорного піару. Чоловіки розвозили по селах газети з чорнухою одразу на двох кандидатів, які балотуються в народні депутати на 208 окрузі. Примірники не мали жодної інформації про тираж та відповідальних осіб. В машині з чорним піаром перебували двоє чоловіків віком 37 та 38 років. Поліцейські вилучили у молодиків комп'ютери та мобільні телефони. В них була інформація з переліком сіл, де чоловіки планували поширювати чорнуху. Всі населені пункти із списку входять до округу номер 208. Затриманим загрожує покарання за статтею «Перешкоджання здійсненню виборчого права». Це обмеження або позбавлення волі строком до 3 років.